Обстежуєте, розчищає території, щодня ризикуючи життям. Олександр Юрковський – начальник відділу гуманітарного розмінування. Чоловік несе службу у лавах ДСНС, працює у населених пунктах поблизу лінії фронту. Згадує, свій шлях у саперній справі розпочав 16 років тому. Я навчався в Національному університеті цивільного захисту України в місті Харкові на першому курсі на пожежного, але я хотів щось змінити і вирішив стати сапером. До того я сапер бачив тільки на комп'ютері, що це таке за гра і все. Я нічого не розумів взагалі. Розумів, що мене ж мають навчити, бо навряд чи люди саперами народжуються, все ж таки ними стають. Так, Олександр отримав необхідні знання, а свій перший практичний досвід – в Донецькій області під час проведення ООС. Зізнається, теорія, отримана від викладачів, була вкрай важлива, але саме у полі дізнався те, чому в університеті не навчають. Росіяни перебили водогін, там, здається, 40 тисяч чоловік залишились без води. Можна було отримати режим тиші для того, щоб залучити саперів, щоб вони обстежили, бо обстрілювали вони касетними боєприпасами. Росіяни, вони дуже маніпулювали цим, вони не давали ці дозвола, або вони давали дозвіл, потім починали обстріл. І от в мене, як у керівника цих людей, було таке, з одного боку люди без води, з іншого боку ризик особовому складу. Тобто от тоді цьому в університеті не навчають. З новим викликом Олександр зіштовхнувся вже з початком повномасштабного вторгнення. Чоловік брав участь у цивільному розмінуванні деокупованої частини Донеччини, коли працював з нерозірваним кабом, що впав біля п'ятиповерхового будинку. Олександр згадує, детонатор вдалося знешкодити на місці, а саму бомбу з усією вибуховою речовиною довелося вивозити за 30 кілометрів. Ми в чотирьох оце туди поїхали. І коли ми вивозили каб, я вже розумів, вибухівника в ньому нема. Самоліквідатор в каб, це не може такого бути. Я не турбувався про це взагалі, я турбувався про дрони. А керівник розрахунку, то була перша його ротація, він говорить, боже, я не можу себе заспокоїтись, він, паніка у людини. Він каже, я оце думаю, воно у нас там 500 кілограм, воно якщо вибухне. Небезпечні ситуації та ризик для життя спіткає саперів щохвилини, каже Олександр. Та найголовніше в роботі – не втратити страх. Ми трохи залежні від цієї роботи, тобто тобі постійно хочеться більше, більше, небезпечніше. Як говорять, не коли потрібно починати роботу, а коли потрібно закінчувати роботу, коли пропадає страх. От коли пропадає страх, то потрібно закінчувати роботу. Але знову ж таки, з тими людьми, з якими я працював, страх присутній у всіх абсолютно. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.